Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Кількість жертв пожеж у Каліфорнії перевищила 50 осіб. Лідери АСЕАН домовилися співпрацювати з Японією, Південною Кореєю і Китаєм. ВООЗ потрібно ще півроку для перемоги над лихоманкою Ебола в ДР Конго. Пожежі в Каліфорнії стали найбільш руйнівними в історії штату. Пошуки загиблих і зниклих безвісти тривають. Нинішні лісові пожежі стали найстрашнішими в історії Каліфорнії. Загинуло щонайменше 50 осіб. На згарищах і далі шукають останки людей. Понад 220 чоловік вважають зниклими безвісти. На півночі штату вогонь палає з 8 листопада і залишив за собою понад 50 тисяч гектарів випаленої землі. Знищено понад 7 тисяч будинків. Ось такий має вигляд те, що залишилося від міста Парадайз, що приблизно за 280 кілометрів від Сан-Франциско. Найбільше людей загинуло саме тут. Вигорілі території прочісують фахівці з собаками. Змушені евакуюватися більш ніж 50 тисяч жителів цього регіону. 15,5 тисячам будинків загрожує небезпека згоріти. Водночас спад сили вітру дав пожежникам і військовикам змогу значно стримати вогонь. А це вже південна частина Каліфорнії. Тут палахкотить ще одна пожежа. Вона охопила приблизно 40 тисяч гектарів території в округах Вентура і Лос-Анджелес. Оголошено надзвичайний стан. У районі Малібу загинули дві людини і згоріло понад 400 будинків. Зокрема, маєтки деяких знаменитостей. Понад 200 тисяч осіб були змушені евакуюватися. Ранчо Чарлі Поларда розташоване на пагорбах Малібу. Будинок згорів, однак деякі споруди на території, зокрема студію звукозапису, вогонь обійшов стороною. Це як американські гірки. Не слід забагато про це думати. Найважливіше тут – це підтримка. Ми отримали її від друзів, яких не бачили багато років. І це неймовірно. А будинок можна відбудувати заново. Вогонь також завдав великої шкоди лініям електропередачі, системі водопроводу і каналізації, дорогам, освітленню та іншій інфраструктурі. Пожежі, що охопили Каліфорнію за останні два роки, стали найбільшими в історії штату. Свою роль у цьому відіграє й небувала посуха. Лідери АСЕАН зустрілися зі своїми колегами з Китаю, Японії та Південної Кореї і домовилися розвивати співробітництво і партнерство. Захід відбувся у Сінгапурі. У Сінгапурі пройшов саміт лідерів АСЕАН – Асоціації держав Південно-Східної Азії. До цієї асоціації входить Бруней, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Лаос, а також Малайзія, М'янма, Сінгапур, Таїланд та Філіппіни. Також Захід відвідали представники інших азійських країн – Китаю, Японії та Південної Кореї. Вони домовилися розвивати співпрацю в різних галузях. АСЕАН плюс 3 почав співпрацю в галузі фінансів, але сфера розширилася до безпеки, боротьби з бідністю, освіти, культури, туризму та обміну студентами. Японія фокусуватиметься на екологічному стані довкілля, відновленні після катаклізмів та охороні здоров'я. Міністр закордонних справ Південної Кореї виступила від імені президента своєї країни. Вона подякувала сусіднім азійським державам за допомогу у вирішенні конфлікту з Північною Кореєю. На Корейському півострові ми перейшли від проблем, які здавалися нерозв'язними, до реального вирішення питань і єдності. Тепер ми рухаємося до миру. Головною темою обговорення став торговельний конфлікт між США та Китаєм. Учасники саміту висловили побоювання, що він може призвести до ефекту доміно і до протекціоністських заходів інших країн. На саміті виступив і віце-президент США Майк Пенс. Наше партнерство ще передбачає кампанію тиску на Північну Корею, співпрацю з метою позбавити регіон тероризму, а також передбачає зобов'язання підтримувати свободу морського і повітряного простору. Ми так само, як і ви, підтримуємо свободу навігації. Ми хочемо, щоб ваші країни були в безпеці у межах суверенних кордонів – на суші, у морі та у цифровому просторі. На саміті ще обговорили кризу в штаті Ракхайн у М'янмі і напруженість у Південно-Китайському морі.
Епідемія лихоманки Ебола може тривати в ДР Конго ще довго. У ВООЗ вважають, що перемогти вірус вийде не раніше, як за півроку. Чому? Давайте дізнаємося. Епідемія лихоманки Ебола в Демократичній Республіці Конго триватиме ще чи не до середини наступного року. Такий прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дуже складно передбачити, коли закінчиться спалах. Надто багато обставин ми не здатні контролювати, але ми вважаємо, що мене щонайменше півроку перш ніж можна буде оголосити про перемогу над епідемією Ебола. Спалах лихоманки почався в провінції Північне Ківу в серпні. Лікарі зафіксували понад 330 підтверджених і можливих випадків захворювання. Щонайменше 200 осіб померло. Нинішній спалах уже 10-й і найгірший за всю історію Демократичної Республіки Конго. Представники ВООЗ кажуть, що зіткнулися, можливо, з найважчим випадком. Зупинити епідемію складно через велику густоту населення, постійні переміщення людей, збройний конфлікт і забобони серед конголезців. Поширенню вірусу сприяють і приватні клініки з так званими традиційно сучасними методами лікування. Мінохорон здоров'я країни ці заклади не контролює. Ми вважаємо, що ці заклади – одна з головних причин тривалого поширення вірусу. У Бені, імовірно, понад 50% випадків зараження відбуваються через ці клініки. Там проблема із санітарією, і робити уколи в цих установах небезпечно. У таких клініках лихоманку Ебола не виявляють і дають людям просто жарознижувальні ліки. Тож вірус передається іншим пацієнтам, і працівники ВООЗ не можуть відстежити контакти всіх цих людей. Водночас лікарі проводять інформаційні кампанії серед населення, і ситуація починає покращуватися. Лихоманка Ебола – небезпечне вірусне захворювання. Офіційних ліків для протидії ще немає. Поки розроблено лише кілька експериментальних вакцин. Далі у випуску. На виставці в Китаї показали найменший кардіостимулятор у світі. Червоне золото Греції. Попри кризу, торгівля шафраном процвітає. Серфери підкорювали хвилі вбивці в португальському місті Назаре. У Шанхаї проходить виставка імпортних товарів. На ній показали найменший і бездротовий кардіостимулятор. На китайській виставці імпорту в Шанхаї показали кардіостимулятор, який назвали найменшим у світі. Розробила його ірландська компанія Medtronic. Важить капсула приблизно 1,7 грама. На відміну від своїх аналогів, яким потрібна спеціальна кишенька біля серця та імплантація генератора й електродів, мікро працює прямо всередині правого шлуночка. Мікро – це не свинцевий кардіостимулятор без електродів, тому коли його імплантувати, то шрамів не буде. Пацієнт його не відчуває, він просто тихо працює в тілі. Також, оскільки немає дротів, то вірогідність появи ускладнень падає на 61%. Помістити пристрій можна через катетер, який пускають веною в ділянці стегна. Потрапивши в серце, апарат кріпиться до м'язів шлуночка і визначає відхилення серцевого ритму. Його батарея працює 10-12 років. Також на виставці показали міні-сканер для МРТ. Він називається «Неонатал» і обладнаний спеціальним піддоном для немовлят. Розробила його компанія Time Medical. Ми встановили інкубатор для немовлят. У ньому підтримується необхідна для дітей температура, вологість і рівень кисню. Якщо новонароджений у критичному стані, то вести його з реанімації в кабінет радіології надто небезпечно. Китайці дуже цікавляться іноземними брендами, і це сприяє зростанню китайського імпортного ринку. Патрульна поліція України взялася виправити ситуацію з ДТП, кількість яких на українських дорогах – одна з найбільших у Євросоюзі. Зараз увагу зосередили на ременях безпеки. Ремені безпеки можуть рятувати 700-800 українців щороку, так кажуть організатори кампанії «Забезпечні дороги». В Україні почався другий етап тижня безпеки дорожнього руху, який організували, щоб зменшити кількість аварій і смертей на дорогах. Цього разу українців закликають пристібатися.
Кількість ДТП за останній рік скоротилася. Однак українські дороги, як і раніше, серед найнебезпечніших у Європі. Що ми з вами кожного дня маємо близько 13 людей загиблих і близько 100 людей травмованих. Це кожен день ми маємо таку статистику, це дуже сумно, тому що ми дійсно являємось антирекордсменами в Європейському Союзі за кількістю дорожньо-транспортних пригод і за кількістю їх, важкістю їх наслідків. Водночас найчастіше причиною аварії стає перевищення швидкості. Майже 35% всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими трапляється через перевищення безпечної швидкості руху. Далі йдуть порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест, недодержання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння. Водночас штраф за непристебнутий ремінь безпеки планують збільшити з 50 до 850 гривень. Також доведеться заплатити, якщо в машині виявлять дітей віком до 5 років, що їдуть не в автокріслі. До того ж, у Міністерстві інфраструктури хочуть з 2021 року заборонити маршрутки і автобуси, у яких не буде ременів безпеки для пасажирів. Однак лише в тому разі, якщо довжина рейсу перевищуватиме 80 кілометрів. У поліції кажуть, що з 1 січня по 1 жовтня 2018 року на автодорогах України сталося понад 108 тисяч аварій. У цих ДТП загинуло майже 2700 осіб. Більш ніж 22 тисячі дістало травми. Тоді як Греція потерпає від економічної кризи, два десятки сіл на північному заході країни процвітають завдяки виробництву шафрану. Пряність продають у місцевих магазинах та експортують за кордон. Молодий грек зі Скіру з двома вищими освітами збирає квіти шафрану на полі села Крокос. В останні роки це єдина його робота. Раніше намагався влаштуватися в Лондоні, але знайти вакансію виявилося непросто. 2012-го повернувся до Греції, а тут економічна криза, роботи теж немає. Залишилося одне – повернутися до рідного села. Наші батьки, бабусі й дідусі вчили нас вирощувати шафран. Ми вміємо працювати в полі. Я подумав, що виробництво шафрану дасть мені гарний дохід. Попри кризу в країні, сільський кооператив процвітає. За останні 8-9 років працівників стало вдвічі більше. Зараз на підприємстві працює приблизно 1000 осіб. Багато молоді знайшло роботу на полях. У нас тут навіть учені заробляють на життя. Гадаю, залежно від успішності продажу ми розширюватимемо виробництво. 2000 року кооператив виробив 30 кілограмів шафрану для грецьких магазинів, а тепер за рік робить приблизно 4 тонни пряності. 70% імпортують до США, Франції, Німеччини, ОАЕ та Японії. Грецький шафран успішно конкурує з іранським та індійським. До того ж, він має насиченіший аромат і смак. Ми дуже дбаємо про якість, бо якість – наша зброя. Вона ставить нас поза конкуренцією. Щодня, щороку ми намагаємося щось поліпшити. Знамениту пряність роблять із рилиць шафрану. В одній квітці їх усього три. Щоб зробити кілограм продукту, треба 200 тисяч квіток. Через трудомісткість виробництва шафран коштує дуже дорого. Ціна за кілограм може доходити до 2000 доларів. У Греції шафран називають червоним золотом. На північному заході країни, в Козані, пряність виробляють два десятки сіл. У португальському місті Назаре в зимовий час можна побачити величезні хвилі. Сюди їдуть сотні туристів, а ще сміливці-серфери, які люблять підкорювати такі вали. Серфери-екстремали знову приїхали в португальське місто Назаре, щоб зловити велику хвилю. Узимку на північному пляжі біля маяка піднімаються величезні вали, які називають хвилями-вбивцями. Деякі сягають понад 30 метрів заввишки. Тут установили безліч рекордів, зокрема рекорд на найбільшу хвилю, яку приборкав серфер. Найновіше досягнення належить португальцю Уго Вао. У січні цього року він проїхався на хвилі заввишки 35 метрів. Однак це ще треба підтвердити офіційно.
Такі хвилі утворюються завдяки підводному каньйону Назаре. Їх вважають одним із найбільших у світі. Офіційний рекорд установив бразилець Родріго Кокса. Він зміг покататися на хвилі за вишки понад 24 метри. Через це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Група австралійських бабусь вирішила присвятити себе балету. Спочатку заняття для них були веселим дозвіллям та незабаром стали серйозним захопленням, до того ж корисним для здоров'я. Хто в дитинстві мріяв займатися балетом, той зрозуміє пристрасть цих австралійських бабусь. Утілити мрію в життя вони змогли лише в похилому віці. Але попри це з ентузіазмом осягають тонкощі балетного мистецтва. Кожна з нас тепер має рожеві балетки. Ми й гадки не мали, що нам такі знадобляться. Торік Квінслендський університет і балет Квінсленда провели дослідження і з'ясували, що заняття з балету корисні для людей поважного віку. Це й надихнуло австралійських бабусь ходити до танцювальної студії. Їхній розум став яснішим. Ми й далі тренуємося. Тут немає швидкого темпу. Усе робимо повільно і плавно. Бабусі-танцівниці відчувають зміни в тілі. Тепер я вдаліше тримаю рівновагу. До цього я не могла стояти на одній нозі. Зараз стало краще. І щоразу прогрес дедалі більший. Недавно танцюристи балету Квінсленда написали листа сивочолим танцівницям, надихаючи їх займатися далі. Вони навіть написали, що колись, можливо, танцюватимуть з нами. Маємо надію, що це станеться вже наступного року. Побачимо, як у нас йтимуть справи. У танцювальну студію приходить 30 жінок. Вони планують займатися доти, доки не виступлять із професійними танцюристами. В Аргентині встановили рекорд Гіннеса, приготувавши 11 тисяч піц за 12 годин. Раніше рекорд належав Італії. Аргентинці вирішили побити рекорд італійців, приготувавши 11 тисяч піц за 12 годин. Для цього в Буенос-Айресі одночасно зібралося 400 найкращих піцайоло. Рекорд Італії – 10 тисяч 65 піц. Ми за 12 годин зробимо 11 тисяч. Першу піцу ми приготували о 8 ранку, але всі необхідні продукти заготовили з вечора. Діаметр кожної піци має бути 30,5 сантиметрів. Щогодини майстри роблять по 1500 італійських коржів. Ми взяли по 3 тони борошна і моцарели, понад 3 тони томатного соусу, 150 літрів води і 88 тисяч оливок. Крім піци, шеф-кухарі приготували за 8 годин 8 тисяч емпанад – смажених пиріжків. Рекорди офіційно підтвердив представник книги Гіннеса. Усі приготовані вироби надійшли у продаж. Уторговані гроші передадуть аргентинським благодійним організаціям. Тварини в зоопарку міста Мельбурн звикають до голок рентгенів. Ветеринари вирішили їх привчити до цих предметів та пристроїв, щоб ефективніше їм допомагати. Тасманійського диявола з кличкою Ллойд учать ближче підходити до доглядачів і звикати до того, що до нього торкаються паличкою. Потім паличку можна буде замінити на голку, щоб зробити йому укол. Це важливо для його лікування. Ми можемо робити різні процедури, приміром, уколи чи забір крові на аналіз. Ллойд не єдиний вихованець Мельбурнського зоопарку, якого так тренують. У закладі вирішили привчити до ветеринарів усіх тварин. Завдяки цьому хочуть відмовитися від практики застосування снодійного чи інших методів. Раніше ми обмежували рухи тварин або зв'язували їх. Такі дії можуть спричинювати стрес не лише у тварин, але й у ветеринарів. Упродовж року в тренуваннях узяло участь багато тварин. Тепер вони можуть витримати різні процедури – від базових до більш складних. Слони витримують усе – від чищення зубів до штучного запліднення. Ми їх цього навчили, тож обмежень немає.
Постійні контакти доглядачів із тваринами також допомагають стежити за станом вихованців. Проблеми з кінцівками чи артрит можна виявити на ранніх стадіях, а це особливо актуально для зоопарків. У них тварини зазвичай живуть довше і частіше стикаються зі старечими хворобами. Вони старіють і хворіють. Маємо бути впевненими, що в старої змії не почнеться артрит хребта. Мельбурнський зоопарк – найстаріший в Австралії. Тут живе понад 320 видів тварин. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре, побачимось за тиждень.